Добрий день, шановні присутні, шановні громада, шановні депутати. Сьогодні зібралися на збори села Требухів відповідно до розпорядження сільського голови про скликання загальних зборів села Требухів від 6.5.16 року з повісткою денною, з таким порядком денним. Звіт сільського голови за перше півріччя своєї роботи, звіт депутатів за пророблену роботу по виборчих округах, а саме, що вони зробили для своїх виборців. І третє питання різне. На засіданні головує сільський голова загальних зборів, голова Куць Віталій Володимирович. На засідання загальних зборів беруть участь більше 70 громадян. Загальні збори можуть правомочні розпочати свою роботу. Отже, загальні збори оголошуються відкритими. Так, для нашої роботи пропонується обрати секретаря засідання. Від сільського голови є пропозиція секретарем засідання призначити землепорядника Мельниченко Антона Вікторовича. Є які інші пропозиції? Тоді ставиться на голосування про обрання секретаря засідання Мельниченко Антона Вікторовича. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто? Дякую. Будь ласка. Так ми вже перейшли до голосування. Я ж питав пропозицію. Так ви спішите, ми ж обговорюємо. Ну так я запитав. Ну, за Мельниченко. Мельниченко Антона Вікторовича. Да, прошу. Ось, будь ласка, Мельниченко Антона Вікторовича. Будь ласка, станьте. Ставиться на голосування обрання секретарем засідання Мельниченко Антоном Вікторовичем. На дане засідання ставиться на голосування. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Прошу Антон Вікторович зайняти президію. Можна запитати? Павло Володимирович. Ну да, можна запитати. У нас 6,5 тисяч населення, а нас обрали, який кворум должен бути, щоб збори були повномочні. Ми пойдем по притягу в руку. Нас же і одна друга не забрала. Я під кворум додому. Скільки буде? Хоча б 200-300 чоловік. А нас обрало 30 чоловік. Що це за збори? Що це за збори, скажіть? Збори села. А чому так не повідомили людей, дійсно? Згідно розпорядження, згідно об'яв, які були повішені по селу Требухові. Де
яви по селу були повішені. Ще повісти біля входу, щоб люди бачили. 6,5 тисяч. Збори села. Ні, було об'яви, були розвішені в нас по селу, згідно розпорядження. Шановні, переходимо. В нас є повістка денна. Перше питання. Звіт сільського голови за перше півріччя роботи. Друге питання. На виступ надається до 20 хвилин. Запитання та відповіді до 10 хвилин. Прошу надавати в письмовому вигляді. Друге питання. Звіт депутатів за проведену роботу по виборчих округах, а саме, що вони зробили для своїх виборців. На виступ надається до 10 хвилин. Запитання відповіді до 3 хвилин. І третє питання різне. Ну, розумієте, звичайно, депутат, як задавав питання, він же був прав, Віталій Володимирович. Ви як юрист, я дуже добре знаю. Ну, мені кажеться, нам не треба сьогодні ставити питання, що це у нас збори жителів села Трибу. Так як тут у нас присутніх зовсім мало, і для того, щоб вони були правомочні наші збори села Трибу, треба... Треба, щоб на зборах у нас було більша половина виборців. Більша половина виборців, а це більше 2,5 тисячі людей. Якщо ми хочемо вести ці збори, і щоб вони були дійсно правильні, то треба, щоб від кожного округу були делеговані люди. Ну, наприклад, я від округу номер 5, наприклад. І за мною буде стояти, наприклад, 10 чоловік чи 15. Як порішити, так і буде. Я повинна прийти була зареєструватися. За мною, за списком, мені люди доручили, за них висловити слово. Тоді в нас буде форум. І тоді ми маємо право прийняти рішення. На сьогоднішній день, так як у нас стоїть питання, як у вас, і разом із нами, стоїть питання про звіт сільського голови і звіт депутатів. Я думаю, що всі присутні в залі будуть тільки за те, щоб ми послухали і сільського голову, і сільських депутатів. І задали інші питання, які нас цікавлять. Але інших же питань ви не висвітлили. Ми не можемо збори села Требків повинні вирішувати нелегальні питання села Требків, які нам треба вирішити, довести його до оформлення, до округлення і винести рішення і виконати це рішення. У нас таких питань сьогодні немає, тому у нас просто сьогодні зустріч із сільським головою про пророблену його роботу і звіт депутатів. І плюс ми маємо повне право задати питання своїм депутатам і сільському голові, і про бюджет села, і про те, штатний розклад села, і про генеральний план села 3 місяці, і інші питання, які в нас набоїли. Так давайте тільки почати робити цю роботу в такому плані. Тому що якщо говорить, що це нас будуть збори жителів села Требухова, ми можемо сказати, що це тільки збори жителів села частини Требухова. Тоді на слідчу неділю робіть ще частини Требухова і ще таким чином назбираєте голоси, які нам потрібні для прийняття рішення. Ні, слово сходка і збори. Ну, сходка, да. Для того, щоб зібрати дійсно повноцінну збори села, це треба потрібно зібрати більше 2,5 жителів нашого села. І немає значення, коли було це оголошення. Вам вже роздали тільки, що закон про місцеве самоврядування. А там чітко написано, голова має право навіть у день зборів. Бо він вважає, що це питання легальне, його треба краще вирішувати. Він хоче зустрітися з вами. Він навіть у той день має право запросити вас на цю зустріч. Так що це буде нормально. Занісіть протокол. Так, дякую. Знайомство з головою. Тоді, дякуючи за зауваження, приймається. Тоді приймається повістка денна. Будемо слухати звіт сільського голови, звіт депутатів і третє питання різне. Так, переходимо тоді до першого питання. Я присяду з вашого дозволу.
Добрий день, шановні ще раз присутні, депутати, запрошені. Моя робота ось на посаді сільського голови минає вже як півроку. Відтак вважаю своїм обов'язком прозвітувати перед вами про роботу, про свою діяльність на займаній посаді. Скажу відверто, 6 місяців для мене були доволі непростими. Зараз складна ситуація в Україні. Саме бачите, що робиться у верхівках влади. Нижчі чини не хочуть співпрацювати з керівниками, що також не минуло і наше село. Я готовий працювати з усіма, хто хоче робити на благо нашого рідного краю, нашого села. Варто лише згадати ось таку ситуацію, що попрацювавши 100 днів своєї роботи, з невідомих причин змінилося два секретарі сільської ради. Секретар сільської ради, пропонований перший раз сільським головою, не був підтриманий більшістю депутатами. Наступний секретар, пропонований більшістю депутатами, Цахло Олександр Миколаївич, фактично не приступив до своєї роботи, а що було втрачено майже 2 неділі роботи. Все ж таки Олександр Миколаївич захотів працювати в поліції, а не в сільській раді. Наступний секретар, пропонований більшістю депутатами, Домотирко Дмитро Володимирович, попрацювавши на займаній посаді майже 2 місяці, написав заяву власноручно про звільнення. Роботу сільської ради, крім основної своєї роботи, роботу секретаря сільської ради виконував секретар, сільський голова, діловод та інші працівники сільської ради. На минувшому сесії сільської ради було запропонована кандидатура на секретаря сільської ради Кусь Надію Костянтинівну. Проте більшістю депутатів не підтримали її кандидатуру. На сьогоднішній день ми зайшли в лихий кут стосовно того, що з 26 депутатів ніхто не хоче йти працювати секретарем сільської ради. На сьогоднішній день я працюю без секретаря сільської ради. І цю ситуацію треба виправляти найближчим часом. Всі ці події, вказані події, мені здається, були заплановані та мали на меті дискредитувати мене як сільського голову. КГБ треба чи що? Так. Як молодий керівник я допускав помилки в своїй діяльності. Але спочатку хочу про позитивне, що вдалося зробити за цей короткий термін. По-перше, було зроблено довгожданне опалення в приміщенні пожежного депо, що відвернуло лихо, і наші пожежники не замерзли цю зиму, а перезимували в теплому приміщенні. Було підведена холодна-гаряча вода, ще проводяться роботи, встановлено бойлер, душ, ще потребує наведення порядку, щоб вони вже повноцінно, скажімо так, могли помитися після робочого дня. Всього на загальну суму було зроблено роботи на 53 тисячі гривень. Проте також ще потребує роботи з освітлення приміщення пожежного депо та пробиття глибоководної скважини для наповнення машини водою. Також були оплачені та прийняті в роботу друга черга робот по освітленню вулиці. Ватутіна, Першотравнева, Центральна, Парникова та Котовського. Це друга черга була, всього на 243 тисячі.
Ну це вже після ви. Після. Правильно, при Васильєву воно зробилося, а я приймав роботи і оплачував ці всі роботи на суму другої черги 243 тисячі. Крім того, були зроблені, проведені різдвяні гуляння в центрі. Шановні, давайте я закінчу виступ, і ви тоді скажете. Це було закладено бюджетом на 15-й рік. І було оплачено. А яка сума ще раз скажіть? 243 тисячі. Це на Гатудіна? Ні, це взагалі по 5 вулицям. Да. А взагалі було 340. Так, в будинку культури були проведені заходи до Дня Збройних Сил, новорічні та різдвяні гуляння. Крім того, всім багатодітним сім'ям воїнам АТО, дітям-інвалідам було підготовлено та вручені різдвяні подарунки від сільської ради. В будинку культури села Переможець проведені заходи учасників АТО. Була проведена коштами та спеціалістами обласної ради розчищення та упорядкування території водойми під назвою Шелуха. Кошти виділялися обласним бюджетом. Шелуха сільської ради. Просто кошти. Кошти сільської ради. Ні, кошти обласного бюджету. Обласного бюджету більше 110 тисяч. І роботи робили також підрядна організація з міста Києва. Крім того, придбано насосну станцію та відповідні матеріали, підключено водопостачання на приміщенні сільської ради. Також хочу повідомити про те, що було постійно прибирається територія в центрі села, у бабіч доріг, також прибираються зупинки. Крім того, було організовано суботники, на яких долучалися депутати, мешканці нашого села допомагали в проведенні очищення, санітарне очищення нашого села. Так, силами та засобами комунального підприємства «Сервіс» було постійно налагоджено вивіз сміття біля кладовища. Майже в цілу неділю до комунальних днів вони день у день збирали мусор, який залишали після себе наші громадяни. Крім того, до Дня Перемоги були прибрані місця біля пам'ятника, було висаджені квіти. До пасхальних днів були роздані пасхальні куличі дітям-інвалідам та інвалідам війни. На 9 травня було проведено захід привітання з Дня Перемоги. Інвалідам Великої Вітчизняної війни були роздані продуктові набори. Крім того, хочеться вибачитися перед чорнобильцями до 30-річчя трагедії за те, що великою помилкою було не виділення депутатської комісії коштів на придбання відповідних подарунків на привітання. Крім того, хочеться повідомити про те, що мною було ініційовано звернення до районної влади про те, що виділити шкільний автобус. Районна рада пообіцяла виділити
виділити кошти з державного бюджету, з обласного, з районного і частину з сільського бюджету. Сільського бюджету це буде орієнтовно 300 тисяч гривень на придбання шкільного автобуса. Маю надії про те, що у вересні, ну, до початку навчального сезону, ми придбаємо шкільний автобус. Так, крім того, що було зроблено по землі? Знаю, що найбільшим та болючим для трибухівців залишається земельне питання. Мною також було запроваджено жорстокий контроль за дотриманням земельного законодавства, використанням та відведенням земельних ділянок. Робота в цьому напрямку розпочата з проведення перевірки земельної документації в сільській раді. Попередньо її результати показали, що ряд державних актів на право приватної власності на земельні ділянки видавалися на підставі неіснуючих рішень сільської ради. Тобто земельні ділянки, що в них фігурують, взагалі не передавалися і не розглядалися депутатами сільської ради, а передавалися в приватну власність громадянам. Громадянам нашого села і всієї України. Про ці всі порушення земельного законодавства повідомлені правоохоронні органи. Так, знаючи наболіле питання вирубки дерев з села Трибухів до міста Бровари з правої сторони, так повідомляю та підкреслюю, що сільська рада не надавала дозволів, ніяких дозвільних документів на зріз цих дерев. Вирубкою дерев займається безпосередньо «Укравтодор», якому належить дорога Бровари-Трибухів-Гора. А безпосередньо в службі автомобільних доріг у Київській області видавався дозвіл на вирубку, ну, «Укравтодор», а це безпосередньо нижча ланка служби автомобільних доріг у Київській області, видавався дозвіл ПАТ «Комунтрансу», який обслуговує цю дорогу на вирубку безпосередньо цих дерев. Сільська рада осторонь не стояла з приводу цієї болючої теми. Зверталася в усі інстанції, починаючи від поліції, прокуратури, районної ради, районної адміністрації, Київської обласної державної адміністрації, екологічної інспекції, та зверталися навіть до народного депутата Міщенка. Проте відповіді лише одна про те, що «Укравтодор» правомірно спилює наші дерева, свої смузі відведення, і про те, що сільська рада не має права втручатися в смугу відведення, яка не відноситься до компетенції сільської ради. Ось такі були відписки, надані на пропозиції депутатів та сільського голови. Проте, ще раз підкреслюю, про те, що сільська рада ніякого відношення, хоча ми і депутатів збиралися, і виконавчий комітет, і сільський голова виїжджали на місце, проте цей, скажімо так, ну, незаконну рубку, як для нас, ми не змогли зупинити. Хоча всі інстанції були вчасно повідомлені. Також хочеться повідомити. Я розумію, що громадяни обурені тим, що в 60-х роках це садив ці дерева наш колгосп, і наші громадяни були залучені на посадку цих дерев. Але так сталося, що в нас в даній ситуації таке законодавство про те, що в смузі відведення ми не маємо, хоча це в адмінмежах, сільська рада не має права втручатися і
ну, безпосередньо зупиняти роботи по вирубці ці дерев. Ці дерева до розділу належать? А коли ким вони були передані? В зв'язку з тим, що дорога Бровари Требухів-Гора ну, належить свідоцтво на право власності служби автомобільних доріг. Сама дорога, ну, скажімо так, приватизована, ну як, на державу приватизована. І смуга відведення до 14 метрів також належить до, ну, до обслуговування, скажімо так, дороги. Від кромки, від останньої кромки, від обочини, від самої обочини, там є нормативи, починаючи від 10 метрів до від складності доріг, від 10 метрів до 14 метрів, це все належить до Укравтодору, служби автомобільних доріг Київської області. Так, а в нас же дорога звірки, скільки можна почитати? Ні, дивіться. Ні, оттуда беремо і отсюда. І беремо аж, якщо підемо ми. Це не суттєво, що? Якщо впаде та гілка на машину, то мають право це. Ну, правильно, ці всі роки нас зобов'язують через Боровицький район державної адміністрації, через санітарний відділ про те, що покладають обов'язки на сільська... Да, ну, але справа в тому, що вони як дерева пилять, так вони пиляють вчасно. А як прийти і зробити санітарну чистку, уборку, то на цих коштів їх немає. І в зв'язку з тим, що Броварська адміністрація все зобов'язує прибирати у Бабіч доріг, яка йде від Броварів на Требухи. А чого Броварів, як сюди не призвати? Як Броварська може нас зобов'язати вбирати чужу територію? Вона може нас зобов'язати тільки за гроші. Ми вбираємо, вони нам платять. Це Броварів чужа. Так, справа в тому, що да, вони не зобов'язують, але тоді приїжджають з перевіркою і накладають штрафи на сільську голову за санітарний стан в селі Три. Я розумію, але ж вони як отримують матеріальну вигоду, як вони хочуть спиляти дерева, то на їх це кошти є. А якщо на уборку, то вони кажуть, що на це кошти. Хто забрав ці кошти? Віталій, хто забрав? Сережа, поїдь! На дорозі поразити можна їхати. Так вийдіть сюди, ми вам задавали це питання в районі раді. Дайте пояснення. А хто там так? Ти ж що говорили на це? Отець Василій краще знає. Добрий день, шановна громада. Віра Дмитрівна, конкретно на яке питання, щоб не за. По деревам, дивіться, на четвер я особисто ізяв повний пакет документів з Комунтранса, всі дозволи. Там прохання ДАІ міста Броварів району, що це аварійна ситуація, згідно чого надавався дозвіл, я так кажу. Так як і голова комісії, як депутат районної ради. З Гришком ми зазванювалися з директором Сергієм Миколаївичем, начальником Комунтранса, де я гостро піднімав питання, сказав, що слідуюча буде комісія. Начальника Комунтранса ми обов'язково визиваємо на комісію для того, що іменно по те, що зараз робиться по обабіч дороги. Тому що мені, як і жителі, як простій людині, це не подобається. І я писав, і заяву в мене лежить, я просто не готувався, в мене є в машині, що чому, що паляться вітки і вирізаються дерева. Також там є звіт, ну, від сільської ради. Я підтверджую, що є та саме заява, підписана багатьма жителями села Требухів. Якщо буде, ну, в даний момент, більше додати я не можу багато, тому що сказати, що воно незаконно, воно дійсно законно, тому що вона є якби заява, є, вони згідно закону. Ну, ми теж, але саме інтереси, що мене заінтересувало, що там вказана тільки ліва сторона
А з правої сторони куча аварійних дерев, вони про них навіть не бачать. І там є представник у цій комісії, яка була, якоби, ставила мітки, составляли акт тих дерев, які на даний момент вирізались, вони ставити повинні певним, у самому договорі, цим скажемо, певний штамп. На що я бачив, Віталій Володимирович бачив, що зупинявся три рази, коли другу лінію почали різати, я їм сказав, згідно чого ви вирізаєте, де метки, вони, ось ось насечки. По цій насечці я також задав вопроси, запитання директору Комунтранса. Ну, вам запитання тепер, підніміться перед районною радою. Підняти, Віра Дмитрівна, повірте мені. Я просто, ну, в мене в машині лежать, я вам свого, ну, свого депутата даю, що я це питання підняв, особисто я в четвер, коли сесія була, я підняв і просто запитання, коли я бачу, що вже пересталася різка, зараз опять появилася різка, і я підняв питання, чому не прибирається дорога, і мало того, що ще повинні вони надати зелені насадження. Дядько, я з вами повністю згоден. Ці питання, люди добрі, повірте мені, ці питання я обов'язково буду задавати директору Комунтранса. Я назначив комісію на четвер, на цю, іменно одне з головних питань було іменно це питання. Ну, позвонив голова районної ради, попросив перенести перед сесією. Сесія, слідуюча сесія районної ради. Якщо буде потрібно, щоб я вам порозвітував по цьому даному питанню, готов буду доповісти вам. Мало того, ще коли Віра Дмитрівна на контролі держиться, представник, я так розумію, просто була заява від жителів села Трибухів, але не вказано конкретно. Там була помічена Рогач Юлія, та саме, як я для себе вияснив, це робітниця комунального підприємства, молода дівчина. Якщо, Галина Васильовна, якщо ви пишете на майбутнє, то ви, будь ласка, ставте, що це козубинку. Це ж нічого, ну, закону не заперечено, правильно? Якщо ви проявили ініціативу, доведіть її до кінця. А можна я спитати? Так, питайте, якщо... Взагалі голова звітує. Ні, ну давайте питання ж можна, але звісно, давайте. Без питань. Давайте так, якось це питання, як би швидше, тому що я чувствую погоду, як рішення в нас взагалі везде приймаються. У нас вирвано, ви бачите, одинокі дерева залишились. Коли буде зима і перемерзлина дорога, хто буде чи... Ці питання я задам голові Комунтрансу. Як він збирається, є в принципі приспособи спеціальні, які ставляться бабіч доріг, для того, щоб не замітало доріг. Віра Дмитрівна, давайте тоді ми зробимо це по-іншому. Будь ласка, ні, ну, дайте мені этот самий листа. Да, і я буду задам точно так же, як мені учора Оксана Володимирівна задає питання, попросив, будь ласка, дайте мені запит, я з цими запитами йду до те саме, щоб була підстава. Добренько. Я ж не відмовляюся, не ховаюся, як бачите, я сьогодні тут. Я також боліваю за наше село. Скажіть, будь ласка, ще якісь до мене запитання, бо голова звітує. Все, дякую. Тільки не тікай, але. Сіда, Сергій Володимирович. Віталій Володимирович, можна сказати? По поводу дерев, я вам гарячі деньги. По поводу дерев? Ну, будь ласка, коротко. Дорогі... Ось мікрофон. Односельчани. По поводу дерев, хоче просто доповнити. Я дзвонила на гарячу лінію Кабін міністрів по поводу нашої виробки дерев. Вони були, як кажуть, обурені, але відповіді ще я не отримала. Вони зразу ж передали сводку на райадміністрацію. Я сказала, що обращалися ми до Міщенка, до райради обращалися, і в Зеленбуд. Вони сказали, що ми зараз була припинена виробка дерев. Поліція визвала мене, взяли свідчення про це. Ну, поліція сказала, що бумага надійшла в райадміністрацію із Кабінету міністрів, вони скинули все на поліцію. Вони взяли свідчення, ну, сказали, що відповіді вони дадуть тільки після того, як вони взяли в мене пояснення. А відповідь тоді вони, ту ж саму відповідь, яку взяли, вони мені дадуть, що вони там, що воно все те саме, там все воно незаконно, ну, їх три договори є, їх вважається, що воно все законне. А ми зимою будемо страдати. Коля, будеш ти? Ми розповідали наші дерева, вони на ТВ.
територію. Я вас розумію, ця вся кіпа документів, це по нашим деревах. Оце от ми наші заяви і от відписки по цим деревах. Ось про те, що повідомляє екологічна інспекція. Що вони тут розказують про те, що все законно рубається, все ріжеться, і в кінці пишуть про те, що хочемо зазначити, що прийняття рішення щодо вирубки дерев в смузі відведення автошляхів не відноситься до компетенції сільського голови. Тобто все відписки дають про те, що все законно, все нормально, а ви тут... Звісно, це аварійно, аварії стоять на дорогу, і технічна ця документація, треба вам усвідомитися, і людям доложити було распри по цьому питанню, тому що должны, то, що закону дозволили, вони вам должны доложити, що технічну опасу стоять на проїжджій часі. Я вважаю так, і ви закону вирізали, а тепер вам потрібно треба, щоб документацію представили. У нас скотчки на дорогах? Ну, я дякую за запитання. Вони по документах, вони зобов'язані були різати тільки першу лінію від проїжджної частини. Але є такі випадки, що вони рубають і першу лінію, і другу лінію. Ну, прокуратуру також звернулися. Чекаємо відповіді від прокуратури. Ще не прийшла. Переходимо до нас... Ну давайте я закінчу запитання. Да. Також хочу повідомити щодо... Присядь, зараз закінчу. Також сільський раді провів деякі кадрові зміни, так як особи, які працювали в приміщенні сільської ради до мого призначення, заплюмували себе і дискредитували орган місцевого самоврядування в очах громади. Обійдуся без прізвищ, гадаю, ви самі знаєте, про кого йде мова. Відносно проведеного аудиту, перевірка бухгалтерського обліку була ініційована мною особисто сільським головою. Аудит був проведений для перевірки даних бухгалтерського обліку та показників фінансово-господарської звітності сільської ради. Що можу сказати за проведений аудит? Результати невтішні. Ось можу зацитувати деякий висновок аудитора про те, що в момент... Ну, за те, що зафіксував аудиторська перевірка, що в момент продажу земельної ділянки 7.07.2007 року, то в Діоні земельної ділянки площею 1 гектар 638 на підставі рішення сесії 89-ї по вулиці Гоголівська 126 був підготовлений договір купівлі-продажу земельної ділянки, засвідчений нотаріусом. 23 серпня 2007 року. Фактично була оцінена земельна ділянка в 440 тисяч гривень, 458 гривень. Фактично Діоніс, це банкомати, сплатив 196 тисяч. Борг перед сільською радою складає 243 тисячі, 638 гривень. Проте самим порушенням є те, що сама сума відсутня в бухгалтерських та облікових документах, а саме сума 243 тисячі, вона взагалі нігде не проходила з 2007 року, вона нігде не світилася в бухгалтерських та в документах. Крім того, висновок аудитора наполягає на тому, що бухгалтерія ведеться не на сучасному бухгалтерському обліку, тобто без сучасних програм, ну так би мовити, сучасні програми обліку, це 1С-ка, 1С бухгалтерія, вона не ведеться тільки застаріла форма. Крім того,
Крім того, хочу повідомити і наголошую про те, що не потерплю і не буду миритися, якщо підпорядковані мені працівники будуть ганьбити сільську раду та підривати до неї довіру серед людей. Також хочеться повідомити про асфальтування та освітлення наших доріг. На комісіях було піднято це питання щодо асфальтування та освітлення. Проте на сьогоднішній день комісії допрацьовують, які будуть в першу чергу винесені вулиці на освітлення та на асфальтування. Я маю надію про те, що найближчим часом комісії дадуть список, які вулиці підпадають під асфальтування, освітлення. Ми приступимо, перерахуємо фінансування і будемо працювати. Також хочеться повідомити про водопостачання в нашому селі. Неодноразово виступав на депутатських комісіях про те, що потрібно модернізувати наше господарство, потрібно проводити ремонти, також потрібно закупити необхідну запчастини, щоб оперативно реагувати на пориви реагувати і вчасно їх ліквідовувати. Проте депутатські комісії, скажімо так, прискіпливо ставляться до документів, які надаємо ми з комунальним підприємством, вважають, що цифри завищені і таким чином відсторонюється, відтерміновується проведення виділення коштів та проведення відповідних робіт. Треба співпрацювати крім, з депутатами. Крім того, хочу повідомити, що водогін у нас, дійсно, у нас старий, протяжністю 53 кілометри. Його потрібно виділяти кошти від сільської ради і підтримувати в належному стані, щоб він постійно не рвав систему. Проте деякі депутати виступають навіть проти вкладування коштів в наш водогін і навіть лунають такі от виступи про те, що закрити водогін і нехай самі люди собі. А ви об'яхіть оті, хто такі депутати, які йдуть проти. Хоча закрити. Відповім усім людям, щоб вони. Ви зараз звинувачуєте депутатів, але ви розумієте, що ви зараз в цьому суді. Зараз почуємо про сервіс, які ціни завищені. Давайте закінчимо тоді вже запитання. Давайте це питання закінчимо раз і на жаль. Добрий день, шановна громада. Я депутат Андрій Олександр Миколайович, 24 округ, заступник голови бюджетної комісії. Що по поводу КП-сервісу? КП-сервіс неодноразово звертався в бюджетну комісію з виділенням коштів. Перше це було на заглушки. Заглушки по нашому моніторингу, по всіх других, задвижки. По моніторингу по інших компаніях вони були просто завищені в два рази. До директора це на комісії розглядалось, при вас, при директору Петрову. При Петрову домовились так, що задвижки всі міняти не будемо, будуть шукати дешевші, лучші задвижки, поміняється 5 задвижок, остальний робляться капремонт, який дешевший, і будуть стояти вони 20 років, рішили, що так зробимо. Тут нам розказують, що нічого депутати нічого не роблять, нічого не робить Петрову.
або ви не хочете. Друге було, у нас є скважини дві, які займаються водопостачанням цього требухва. Так. Постійно Петро приходить, каже, що то одну треба міняти, то другу, то насос поламався. Конкретно де що, це дуже отак запутана історія. Приносять нам, голова приносить нам уже договір складений, Петро приносить якусь смету на не продувку, а гідроудар одної скважини. Ми питаємо, навіщо це робити? 75 тисяч гривень. Бо є якесь заключення там якоїсь комісії, ладно, є заключення. Ми питаємо, якщо зробити цей гідроудар, скільки він стоїть? 70 тисяч. В сміті написано, робота машини, гідроудар, щоб зробити, стоїть 60 тисяч. Робота цих робітників, які будуть робити, там остальні 15. Десь так допустимо. По навіть моніторингу цього всього, апарат, що пробиває, ділиться гідроудар, щоб його купити, він тільки стоїть 50 тисяч. А це прийде машина, нам за 75 тисяч. А де Петро, ви мені покажіть, де він знаходиться той? Подождіть, давайте далі. Рішили, якщо ця скважина... Установка стоїть, ви сказали. 50 тисяч. Ваші провокації. Там давлення до 120 атмосфер. Смотри, яка установка. Є на машині, є переносна установка. Подождіть. Установка ПРО. Ви... Я знаю. Подождіть. Про гідроудар. Установка ПРО. 120 атмосфер. А можна запросити спеціаліста, і ти все розкаже? Ми так знаємо. Давайте я докажу далі. Тихо. Подожди. Потім помінявся там, просто поміняли насос. Скважина зараз працює. Навіщо це був гідроудар? Невідомо. Запросили спеціалістів, які сказали, що за 30-40 тисяч можна пробити рядом нову скважину. Налічка. Ви тільки кажіть, що налічкою заплатити треба. Ну, так а де налічка візьме сільська рада? Сказали, що документи нададуть, навіть хоч і на безналічку. Ви цим питанням просто не займалися. Скважина купили новий насос, скважина працює, все, питання відпало. Питається, навіщо постійно шукати якісь, щоб, ну, я не знаю. По тому самому пожарній системі, що прийшло, прийшла такий рахунок на бюджетну комісію оплатіть. Ми кажемо, що значить оплатіть? Давайте вияснимо, ну, про моніторинг ціни. Там було на 55 тисяч, я сказав, що на 53. На 55 тисяч прийшла це. Ми відкинули, давайте зверніться, договір, хто буде робити, повністю купили, не купили, взяли підприємця за ці 55 тисяч, взяли усе, що треба, поставили. І потім принесли оплатити лапу, пожарка, ми оплатили. І то ціни по моніторингу всіх були завищені два рази. Звернулися до цих підприємців депутати, щоб вони надали скидку. Вони надали скидку 7 тисяч. А можна було це зробити за 30 тисяч, а за ці 55 тисяч, можна ще за 20, що поставили, ще можна було і зробити освітлення там. А що, на репліку можна відповісти? Депутати нічого не роблять, з ваших слов. При чому тут? Я не сказав, що ви нічого робите. Ви кажете людям, що депутати хочете модернізувати водопостачання. Хорошо. Все робиться, просто хтось не робить, а хтось хоче просто гроші, щоб кудись розбазарювати. Не буде цього нікого. Ні, я собі гроші в карман не поклав з тієї пожарки. Пожарка реально замерзала, і нам потрібно було провести опалення, щоб пожарка не замерзла. От і все. Як може бути робота, так, є норма праці. Для того, щоб викопати один куб грунта, є час, так, є плата, за яку треба викопати. Чому стоїть у сміті коефіцієнт 10 на всі витрати, як матеріали, так ресурси, так і зарплата, так і все і решта. Чому? Тому що зарані збільшити всі коефіцієнти, щоб ми зробили. Була 105 тисяч гривень. Коли перерахували, вартість впала на 35 тисяч гривень. Де в требухові є тверді грунти 4 класу, мокрі на кожищі. Немає таких грунтів, я вам кажу зразу. Мокрі грунти це в ставу. Так, шановні, я ж не проти. Я подав смету вам на комісії. Будь ласка. Директора КП-сервіса, там знайдіть другу організацію, де дешевше. Він каже, вам треба, так і шукайте. Понімаєте? А ви ж депутати, як це там? А так це? Я подаю на комісії документи. Я не фахівець, я не спеціаліст у кошторисній документації. Я не знаю, які закладені там, чи 10, чи 9 коефіцієнтів. Нам на комісії що розказали, що без гідроудара ця не буде робити. Вона зараз працює?
Хорошо, слава Богу, працює. Володимир Георгійович, працює. Давайте, давайте, якщо ви не... Ну, якщо на гідроудар ви не хочете пробувати, давайте проб'єм нову скважину і забезпечимо. Чому зараз давайте? Ми тоді вирішили, що давайте. Ну, виклали це питання, значить тут гостро... Та при чому тут відклали? Відклали на 30 тисяч налічку, і сільська рада не має права перераховувати налічку. Віталій Володимирович, от у мене, як є питання таке. От, ну, будете дивитися, що в нашому селі знову нічого не робиться. Тобто, хочете у вас запитати, чому ви, як голова сільської ради, не співпрацюєте із депутатами, не знаходите спільної мови, щоб це все вирішувалося? Ні, чекайте. По воді також можна порішати це все, поставити в кожному дворі осмозку, просто-напросто, і буде чистенька водичка. Розумієте? І щоб не тратитися на ці заглушки, задвіжки. Це питання ви маєте вирішити з депутатами, знайти спільну мову, щоб люди села відчували себе людьми, щоб у нас не було цієї ганьби, що там того тут не слухає, того тут не слухає, того. Знайдіть компроміс. А минуле скликання? Вас вибрали народ, депутатів вибрали. Депутати представляють народ. Цього села, розумієте? Знайдіть спільну мову і не свартеся, а робіть справу. Микола Павлович, а ще питання, дивіться, депутати минулого скликання, районна рада давала мільйони на починку водогону в селі Трейбуків. Ви цього не робили, ви не гроші. Це питання... Це ж правда таке було, депутати минулого скликання. А воно звідси на систему. І що він засвітив? Сурок, ви ж були в цій депутати. Гроші давали? Давали. Була розроблена програма, але була не виконана. Так само була розроблена програма, так як по очистці озер, чомусь таке було розчищено. Гроші на той час не виділялися. Була розроблена. За мільйон отримали. Було виділено на 2 томи розробної документації на ремонт водопроводу. Виділено 100 тисяч з бюджету села. Ви вкладаєте це 100 тисяч з бюджету села. Для цього повинна була Київська обласна адміністрація перерахувати в село Трепків 4 мільйони. За це письменнику дали перше місце і, пардон, друге у області по обслуговуванню населення. Ви відчуваєте, в якому селі ви вас служите питною водою. А в ітоні оця медаль була покрита 4 карата золотом. Ви розумієте, що це таке? Це просто була вбивка грошей. А в ітоні прийшов сервіс, вони зараз поносять Володимира Юрійовича на 51 гривню залишку і на три бюджет оці банковські рахунки, які були в 2009 році, вже банки заморожені. А що дійшли деньги? Куди дійшли деньги? Ваші деньги? Завод? А ви зверталися в прокуратуру? Зайнялися. Вже 4 справи. А ще скажіть, будь ласка, у нас там капосерці 9 мільйонів, здається, так? Поки ще не менеділи, прокуратура займається. Відкриє, розкаже вам, поки ще нічого не можемо сказати. А просто те, що вам зараз тут вас провокують і наводять лобами друг на друга, так зрозумійте, що оцей молодий чоловік, він голова законно вибраний вами, людьми. І ці депутати теж законно вибрані вами. Я хай заходить спільну мову. Микола Павлович, я тебе добре знаю, ти просто саботажник і популіст. І нічого не знаю. Ну, на рахунок популістів, то вже спадеться. Так, шановні громади, хочу продовжити. Також, крім того, на комісіях звертається... Товариш мой, Светлана Царя, зробив нам... Скважину пікають, так? А чого ж вона не працює? Туди ж вкладені гроші обласної ради.
Ні, вона закрита, Люня. І вона закрита вже другий. І на що то там глупий стоїть? І він що буде? Помороже. Отам стоїть у нас і не працює там, і водички немає. Та не буде. Так, так, розморозить. Ще одна репліка. Вибачте, в Віталі Володимирович, але одна репліка. Дивіться, зараз ви почули цифру 56 тисяч. Почули за ремонт пожарної. Помните кошторис, як ви дивилися 6 січня, ми оприлюднили на народ, що при попередній владі був кошторис 1 мільйон. Почули цю цифру? 1 мільйон. На цю ж пожарну фірму нашу. Коли починає оце 28, помните, зимою градусом мороза, ми збираємо срочно нараду. Засідає Петрова, Письменюк, Таніщенко, Висєнко. І рішаємо, що зробити. Ми то не просто все время на всіх сесіях гострих підпорядних питання Льоня Солодкий. Але коли ти будеш шокувати, він ще знає про ці питання. Ти колись до Льоні, Льоня, у Чорнобилецю їхав по хлопцям у порт. І просто була катастрофа зробити. І людина оця від свої, ну скажете, під чесне слово, Галина Васильовна, я укриті 56 тисяч і робить цей ремонт. Щоб вам було точно все ясно. Бо голова вам так по-другому не може розказати. Галина, ви сказали, на пожежну нашу сільську виділено мільйон гривень, чи як? Кошторис. Кошторис? Скажіть, будь ласка, ви зараз кажете це з голови, і це ви просто десь якісь цифри можете? Ні, лежить у бабці. Я вам хочу сказати, як голова, опять же, профільної комісії, де звіти йдуть по пожежній безпеці, техногенній безпеці району, весь район тільки 3,5 мільйони 256 тисяч і копійок, я не пам'ятаю, було виділено. Откуда на 3 мільйони? Люди добрі. Ви, я не знаю, як ви покажіть мені, будь ласка, як голові комісії. Добренько, предоставте, що за мільйон говориться. Добренько? Давайте ми не будемо людей просто дурити. Бумага. І кажіть. А так ви зараз берете, дивитесь на потолок і цифри якісь називаєте. Крім того, крім того, хочу повідомити про те, що неодноразово зверта. Ну, слава Богу, вода є, слава Богу, хай буде. Так, крім того, Віталій Володимирович, просто це питання з водою завжди у нас виникає, розумієте? Тому можна просто поставити собі десь до уваги, що можна поставити кожний двір осмосний, ну осмосний, так, і все. Ну це питання, це буде не насосний, важливий. Крім того, шановні, ти... Крім того, хочу повідомити про те, що неодноразово звертається до на профільній комісії звертається наша лікарня та школа про, ну, про проведення ремонтних робіт. Проте на депутатських комісіях все ж таки вони, ну, належним чином не проходять, а мотивують тим, що ціни, які були закладені в кошторисах, ціни завищені. І таким чином у нас, ну, блокується робота, блокуються виплати через бюджет на лікарню та на школу. Школа хоче запросила на очистку труб на опаленню, а лікарня хоче провести санблок. Ну це, ну так, ну, запросила школа 220 тисяч, і цю робить одна й та сама фірма. Совершенно вірно, по всьому району, да, по всьому району та сама фірма. Ну, так це ж ми ж не замовляємо кошти, ми перераховуємо кошти на районний відділ освіти. А відділ освіти заключає договір безпосередньо на очистку. Давайте ми зостанемо. Ну, хорошо, ми самі почистити не можемо почистити. Це
Ну, це функція районного відділу освіти. Це вони займаються по всьому району, в тому числі в Требухові. Відділ освіти виділи, ми прочистили. І все, на цьому ці питання. Ну, хорошо. Як нам будь? Ми кошти не виділяємо, а районний відділ освіти... Ми виділили на школу 100 тисяч. Куди вони побігли? Вони побігли вже по тому назначенню. Чого ж ви мовчите? Ну. Вони ж побігли на кришу. Директора самовольно взяв. Наняв бригаду невідомо кого. Оце ви кажете, що депутати не зібрати? Чого ж ви мовчите? Ну, так я кажу, що 100 тисяч вони пішли на будівництво криші. Ну, на будівництво криші пішло. Ну, так, правильно. А тепер опять кошти так само на кришу. Тільки ж у документі ж не вказано конкретно, на яку кришу. На що? На який ремонт? Конкретно не сказано. Ну так ви хочете сказати, що районний відділ освіти буде фінансувати кришу директора школи чи якісь інші об'єкти будівництва? Віддаємо не здати. А ви думаєте, що в нас бюджет резиновий? Ну, хорошо. Як нам будь, якщо вони дивляться на те, що в нас на залишку є 3 мільйона вільних коштів? Хай не дивляться вони на це, розумієте чи ні? У нас у селі, тільки дірок. Ми не знаємо, куди ці гроші заткнуть. І ми затикаємо ці гроші в самі найпотрібніші місця. Та сама лікарня, ви кажете. Чому ж проігнорували попередню сходку? На ці сходці ми повинні були заплатити 235 тисяч на лікарню. Ви ж проігнорували. Ми повинні з депутатами там закритися. Правильно. Вона завідуюча садика, тільки їй дали. Тому що теж людина бігає. Ви ж опять не хотіли сесію проводити. Віталій, хорошо. А чому 22 квітня не захотіли проводити? А чому не захотіли? Ну, як це було нагально і на садочок, і на школу було, і на амбулаторію, чому не проводили? 22 числа, як відбулася сесія? Документи отримали і в нас. Ну, та ми що буде сказати? А як можна голосувати? Хорошо, ви зібралися в цей понеділок. Чому не проголосували за школу і за амбулаторію про виділення коштів? Вибачте, ви ж там проігнорували. Була сесія відкрита, проведена. І хто проігнорував? Висновки, рекомендації. Висновки, рекомендації готує бюджетна комісія. Ну, те, що було заплановано в рішенні, те не провели. Ви повинні з депутатами закритися там, і поки дим не піде, звідти не виходить. Щоб було рішення приймати. Ви сказали, сесія відміняється за 3 дня до сесії. Правильно. Депутати сказали, ми собираємося, тому що в нас горячий стан і ніхто. Хорошо, я вам повідомляю, з 22-го... Послухайте. Спасибо помічнику Міщенка депутатів. Спасибо. Щоб він прийшов на стоїв і провели сесію. Я вам повідомляю, з 22 квітня, як ви відмінили сесію, з 22 квітня по 10 травня, ви чому не голови комісії не збирали свої комісії і не провели? Ну, якщо я в п'ятницю перед 10 числом відмінив сесію, і ви проводите комісії в суботу і в неділю в сільській раді, і ви приходите в понеділок, кажете, давайте, все, проводимо сесію. Вибачте, а що відміняється? Вибачте, шановні, вам було 3 неділі мало провести свої комісії, а якщо як я вже відмінив сесію, про те, що не готові протоколи комісії. Ви ж по 30 хвилин питання подали. Будь ласка. Вони прийшли і кажуть, давайте проводити сесію. Було вирішено питання, коли ми підняли це питання, то треба проголосувати життєво важливі питання для села. І самі ключові питання, які були, там м'ясорубка, холодильники, дитячі сесії, вони були включені. А депутати хотіли проводити повноцінну сесію. У мене є депутат, до якого я звертаюся, якого я вибирав. А він не хорошо. А він мені об'ясняє, що наш голова не хоче цього слухати. Я не розумію, як це
депутати всі і голова не хоче слухати. Оцього я не розумію. Я не знаю. Це мого депутата слова. То що, я даю. Я і за чого кажу. Значить, дивіться. На хатою стоїть дерево, яке завтра впаде. Завтра впаде воно. От. Я до його підходжу, кажу, Міша, треба так і так. Тихо. Я писав не одну заяву. Це тільки писала заяву по поводу цього дерева. А до нас каже, це воно не касається. Ну як не касається? Якщо мені завтра хату розвалить, до кого я піду? Я вам повідомляю, правильно, щоб спиляти, треба купляти пилки, а пилки в комунальному немає, взагалі ніякої. Я своєю спиляю, дайте вишку, я своєю спиляю, дайте вишку. Ну, за вишку? За я описав, це не я один, сусідка писала. По селу. Совершенно верно. Ну, щоб вишку, вишку наняти, це треба не свого кармана заплатити, а те перерахувати через банк. Поки у вас не буде спільної мови з депутатами, буде такий розгляд. Дядько Олег, тепер садик коло мене стоїть. Коло мене стоїть садик. Скільки в нас людей у селі, які нуждаються в цьому садику? Нуждаються, а в нас що там? Ви ж самі знаєте, вас там, ви там знаєте. І що? Кришу переділили, вікна повставляли, і на цьому шабаш. Хто кришує це є? Кришує це є хто? Ніхто не кришує. Щоб довести до ума наш садик, треба замовити проєктно-кошторисну документацію. В першу чергу. Скажіть, а потім... Що треба? Треба кошти замовити. Замовити проєктно-кошторисну документацію. Щоб зробила проєктна організація проєкт. А потім цим проєктом їхати в вищі інстанції, щоб виділяли кошти на саму вже будівництво. Щоб зробили так, до ума. Стоїть, ну так, а всередині ж треба зробити я все. Я знаю, що туди треба. Туди треба тільки каналізацію зробити. І все. Ну, всередині там нічого не зроблено. Всередині чому? Нема нічого. В тому залі? Ну, перегородки, ну а як же? Це ж для діток робиться. Це ж не приватна будівля. Там було чотири групи було, по чотири. Чи у мене діти повиростали вже там, у тому залі. Ми свадьбу тобі гуляли там. Що там? Не там є. Що я не прав кажу? Обіцяли йому якусь там землю, і він почав робити. Робив вікна, робив кришу. Землі не дають. За що робить чоловік у ремонт? Він закладає свою квартиру туди. Гроші чи трати. Чоловіка один інститут. Та тепер там гроші зв'язані теж. Можливо. Це криві, що приписали в Івана Михайловича дома. Туди, ці гроші. Ну, п'ятки. Похорони, свадьбу, все. Я розумію. Треба замовити проєктну кошторисну документацію. Проєктну... Пустіть туди. Можна їх замовити? Сільська рада може замовити. Нам, крім сільської ради, ніхто не дасть кошти на замовлення проєктного кошторису документів. Ну ми як туди добитися до цього? Як? В першу чергу... От сьогодні ми давайте поставити рішення, передаємо туди. Вони розглядаються на комісії по садочковому сонечку. Так давайте хай комісія забрав для них їм треба. На кожного діти. Від кого це я? Від жителів. Так, будь ласка, зробимо заяву. Так, зробимо. Зробимо для ваших дітей і онуків. Якщо ви хочете, то ви можете зробити. А ви зробите що? Чи нема грошей? Немає. Так, і наостанок хочу... Комунальна комісія збиралася 4-5 травня. Зроблені виставки по вулицях на асфальтуванні, як говоримо, на також освітлення. Хорошо, добре, на черговій сесії приймемо до уваги і почнемо. А так як в нормальному порядку, хоча б для дітей було проведено м'ясорубка, так, і холодильники. А так як для точиків земля, то розумілося, це робимо по ці питання, так як вони дійсно плачені. І чомусь 20 чоловік писалося «за». Да, всі «за» були, бо це нагальне питання.
Правильно. А це можна було 10 числа зробити, і раз було і світ, і дороги були. Що, на наступній неділі проведеться сесія? Це ваші постійні слова. На наступній неділі наступного разу проведемо сесію, якщо у голови комісії є протоколи, відповідні протоколи роботи, проведемо сесію. Віталій Володимирович, іще одне таке. От вибило на дорозі, отаку ямочку вибило. Через дві неділі вже вона така. Служба в нас така є, щоб її залатав. І далі воно не розбиває. Служба тільки закоря забирає. Є така? Є служба. Якщо це стосується місцевого дорог, місцевого значення. Нашого. Іменно я по селу кажу. По селу. Що такої стає отаке. Правильно. По селу, крім Броварської, Гоголівської і Горького, сільська рада замовляє, сільський бюджет, сільського бюджету все виділяється. І де воно є? Не бачу. Так, чекайте, в цьому році не виділялося ще на асфальтування сільських вулиць. А чого князь ще асфальтують вже дорога? Ось тут отака вуличка і та я асфальтую. Отака. Асфальтую. Це не вас така. Ну, його треба. Чутно, так? Я прошу вибачення, можливо, надоїла. Розумієте? Ну, ми ж тут всі живемо в селі. Як так може бути другорядним питанням лікарня, школа чи садочок? Ну, куди ті 100 тисяч пішли? На кришу чи на ремонт каналізації? Вони ж пішли в школу, там, де учаться ваші діти, наші внуки. Я думаю, до цього питання гріх. От відмовити в цьому плані гріх. Бо там наші діти, внуки, це наша культура, там наше майбутнє. І депутати повинні. Та ви не повинні виходити із кабінету, поки не приймете рішення. Виділити на лікарню, на школу і будинок культури, це теж строїли наші батьки. Подивіться, що робиться вже на потолку. І сільська бібліотека. Ну ви ж депутати, ви ж хазяєва села. Так зберіться, подивіться, чого воно тече, а хто гроші куди викинули, чого вони викинулися. Ви ж знайдіть цей компроміс. Це не переслідуйте. Іслідуючи, що я хотіла. Ну я чула, як почула вас, іслідуючи. У мене питання до вас, ви ж тут депутати і бюджетна комісія тут є. От у мене питання. Як формується бюджет нашої сільської ради? Який він? Куди йдуть, по яких статтях? Який штатний розклад? За яким штатним розкладом ви живете до 14 року, 15 року чи на сьогоднішній день? І куди? Да, і ще організація «Щит». Скільки там працівників? Куди йдуть ті кошти? Що охороняється? Якщо це просто охорона, найміть одну людину. Нехай вона охороняє щось, якщо це так є. Я хочу почути відповіді на ці питання. Будь ласка, як формується бюджет? Куди йдуть кошти на бюджет? І штатний розклад, і які там йдуть зарплати, фінансові відрахунки і тому подібне. Пожалуйста, бюджетна комісія, ми хочемо вас послухати. Скільки грошей має сільська рада? Скільки з підприємців ви отримуєте грошей? Скільки з різних організацій? З усього. І чого дорога не ремонтується? Ото що їдеш біля кори, падаєш у дорогу. Оце все кошти, це все ви. Ви. А ми під вас будемо підстроюватися. А як ви починаєте кричати, школа перекрила кришу, так може ж треба їй перекрити було, чи ні? Чекай, чи чи на дітей? Да не треба розказувати цього. Не треба мені руку піднімати. Я хочу знати, як жителька села. Пожалуйста. Там учаться ваші діти, внуки наші. Хочу повідомити про те, що Віра Дмитрівна, наш бюджет сільської ради на 16 рік затверджений в розмірі 5 мільйонів 700 тисяч. Формується в першу чергу земельний податок і майновий податок, акцизний збір. Видатки в першу чергу йдуть на утримання сільської ради, на утримання садочка, на харчування діткам. А все інше... Називайте цифри. Скільки на утримання сільської ради? Сільської ради 1 100 000.
на садочок дві-три. Да. Ну, більше мільйона, я просто скажу, на садочок іде 2400 на садочок. На 2 мільйони на садочок. Ну, це ж 200. 2200, да, на садочок, на харчування і на зарплати. На отримання щита 350 тисяч на рік. Програма «Турбота» 150 тисяч. На спорт щита, функція охорони громадського порядку. Ну, якщо є Мельниченко Павло Миколаївич, є в залі, ні? Є. Ну, будь ласка, якщо. Ну от є керівник громадського формування, можемо задати до його безпосередньо питання. Громадське формування. Ну, це було вирішено депутатами про надання коштів, перерахування громадського. Віталій Володимирович, кого їм платить? Бюджет на цей рік у нас було заведено 150. Добрий день, шановна громада. Щоб розуміли, для сравнення, ти ж красивці, там свій екіпаж, машину купили, мені правильно кажу? Там машину сільсовет купили, село менше нас. І вони. Ви знаєте, да, там було ЧП, самооборона там серйозно це навела, там трошки не те саме. Але там село трошки по-іншому дивиться на нас. А ми самі умнівці. Давайте ми їх розірвемо. Вони в будь-який момент можуть сказати, все, ребят, ми до побачення, воно нам не треба. І дивіться, у нас участково не комплект. Нас на сесії звітував тот самий начальник міліції. Сергій Олександрович, можна реальні машини? Вони не мають права затримувати без присутності. Вони для підтримки, для общих. Ні, якщо потрібно, ми затримаємо обов'язково і доставимо його в міліцію. Можна сказати? От мені приходилось звертатися 3 рази. І я, це дуже добре, що в нашому селі є це формування. Перший раз дитина лежала біля жовтня. Це було година. Люди проходили, ніхто нічого не робив. Ми подзвонили і вони зразу зреагували і приїхали. Другий раз була ж бійка на вулиці. У нас теж приїхали. Так, вони спочатку приїдуть і щось зроблять. А участковий прийшов на 3-й день до людей, які зверталися. Так що хай ці гроші будуть і хай вони зберуть. Правильно. Ще, що вони працюють, Боже мій. Телефон чергового, у нас візитки лежать по кожному магазину. Ми кожен, і в Каштані лежать, і в Форі лежать, і в Жовтні лежать. Ми на базарі кожному продавцю. Щас нас. Черговий круглосуточно працює. Хорошо. А можна 0,63 130 89 66. 0,63 130 89 66. Будь ласка, якщо ви побачите правопорушення, дзвоніть, ви не стесняйтеся. Можливо, ви не довіряєте, не дзвоните в міліцію, ну, на даний момент. Звертатися, я б сказав би, безполезно, тому що міліція не реагує. Да. Наші приїдуть хлопці через 5 хвилин. Да. Дивіться, зараз люди наскільки байдужі, що от мені Хумар підтвердить. На Пасху людина упала у жовтні, правильно, Юлія Оленівна? Біля цього ви ж приїхали, і вона лежала, знов так роби йшла, і всі люди проходили мимо. Зараз просто наскільки безчувствена публіка, що це все одно, ці люди приїхали. Але щоб у нас було захищене село в правовому відношенні, я пропоную, щоб Віталій Володимирович дав запит у МВД чи поліцію, як вона зараз там зветься, і один участковий має бути обов'язково в Требукові, а не десь на 4 села Кулаженці,
Абсолютно вірно. Я з цим питанням звертався до начальника відділу поліції, Броварського відділу поліції, до Янчинського. Він каже, да, проблема є, всі звертаються в сільські голови, щоб закріпити за селами по, ну, хоча б по одному дільничному. Але він каже, в зв'язку з тим, що з реформою поліції не вистачає самих дільничних, ніхто не хоче йти працювати. Тому от така сталася ситуація, що у нас два дільничих на 5 сіл. Ну, тобто. Може, зробити так, як по світу. Треба муніципальну поліцію. Чого? Боягратик. Юридичити не можна. А ну, ніхто! А ще правда, якщо. Виходиться, на 50 місяців не хоче йти, а хлопцям платять в два рази менше, ніж їх. Так, і наостанок. Хочеться. Ну, запитання. Ну, ще, я закінчу вже тоді запитання відповіді. Ні, не запитання, я хочу. Ну, щас я закінчу тоді. І наостанок хочу подякувати всім, хто підтримав мої ініціативи та долучився. А, бюджет? Да, давайте. Штатний розклад складає з 13,5 осіб сільської ради. Хто? Це сільський голова, секретар, діловод. Секретаря немає, да. Діловод, спеціаліст по субсидії, спеціаліст по, ну, начвуз, потім касир. Далі два землепорядники і 4 бухгалтера. І тих працівник, і півставки юриста. А чого ж треба? Ну, 4, взагалі, ну, 5, виходить. Ну, 5 із касиром. Ну, ось так. Це ще було, прийшло ще до мене в спадок, скажімо так. Скажіть, да. 16 років, при чому тут спадок? Та людина так вважала за потрібне. А ви як вважаєте? Більше, що не знаю. Ну, у районі, у цьому, у налогові один бухгалтер. Ну, зв'язку, дивіться, зв'язку з тим, що був проведений аудит, і аудиторський висновок зазначив про те, що на таку кількість обслуговуючого персоналу сільської ради та садочка обслуговує, то 5 бухгалтерів є занадто великою. Ну, розкіш, так. Да. Вона пропонує скоротити бухгалтерський штат до 3-2 чоловік. А ви плюс... не зберігаєте типове положення? Якось? Ні, типове положення вже скасоване. Його вже... Яке тепер зараз положення? Типові штати сільської ради зараз як такого нема. Вони скасовані. Воно було, зараз скасоване, зараз в довільній... Так, там ну... написано, що в праві рішать сільський голова. Сільський голова? Не треба сьогодні. Є у вас бюджет. Ви розпорядник коштів разом з депутатами. Поясніть мені, чого ваша 3 бухгалтери? Чого? Чи 5? Чого? Віра Дмитровна. Які вони виконують функції? Віра Дмитровна, чує? Немає садочку, немає лікарні, немає школи. Садочку. Один садочок. Віра Дмитровна. Я не слюбай, бай, але була вас мати. Віра Дмитровна. Дивіться, Виберці 12 тисяч населення, один землепорядник, у нас 6 тисяч населення, 2 землепорядника. І за землепорядника так все можна. І землі немає, що вибирати. В зв'язку з тим, що... Абсолютно ні. В зв'язку з тим, що був проведений аудит, зараз відповідна робота проведеться про зменшення штату сільської ради. Да, правильно. Дивіться, після проведеного аудиту будуть зроблені відповідні зміни до штатного розпису. Так. Тепер
Зараз ще я не закінчу. Закінчу. Також хочу подякувати всім громадянам за підтримку, за те, що підтримуєте на цій посаді. Всім вам хочеться побажати здоров'я в першу чергу. Здоров'я – це саме основний дар, який нам дав Бог. Тож я маю надію про те, що з депутатським корпусом будуть виділятися кошти на нагальні потреби для жителів нашого села. Дякую за увагу. Можемо тепер на запитання. Я за вас. По поводу аудитора. Хто його, на якому основанні його нанімали? Хто платив гроші і на яких підставах шантажируєте всю бухгалтерію і заставляєте писати заяву на розчет? Аудит проведений був за ініціативи сільського голови про перевірку показників фінансової господарської діяльності сільської ради. І тим паче, що проведення аудиту було закладено в моїй програмі. Тепер я вже, як провів аудит, тепер я бачу фінансовий господарський стан сільської ради. Скільки сільська рада, да, вже оплатила ці всі кошти. Вже оплатила. Бачите, вже можна мені вже, так? Можна? Я сільська рада заплатила, а аудитору заплатила кошти банківським перерахуванням. Ні, вона працювала 4 дні. Ви казали, що вона працювала один день? Ні, ви що? Один день вона не працювала, я вам пояснюю. В зв'язку з тим, правильно, я звертався в державний круг, вони мені пояснили про те, що не бачать підстав у термінові проведення аудиту сільської ради. Таке було прийнято рішення наняти аудит. Це не приватно, да, це не заборонено законом про. $10,000 сільська рада. Сільський голова. Да, є розпорядником бюджетних коштів. Є розпорядження. А можна висновки аудиту? Висновки аудиту? Є висновки аудиту. Висновок аудита. Аудитор вважає, що проведені ним процедури, результатом яких стали висновки стосовно окремих статей фінансової звітності сільської ради, дають можливості сформувати умовно негативну думку про цю всю звітність в цілому. Аудитор? Да, зараз скажу. Товариство за межі відповідальності, аудиторська фірма «Нінель». Є відповідні ліцензії та... Частна фірма? Ну, приватна фірма. Ось цей звіт на 21 сторінка. Буде викладено на сайті сільської ради. Жителі села Віталій Володимирович, хочу попросити вас, як по плану ви сказали, що вже асфальтування дорог намічено на 16 рік, а в центрі в нас ні світла немає, ні дорога 300 метрів, вже ви четвертий голова сільської ради, а там такі ями, що можна колеса підбивати і не поламати, попаркувати. Да, це вже ви четвертий голова підтвердили. І просив би всіх депутатів, як Микола сказав, ви дуже слухаєте голосування. Всі плани, ось депутатів, совмісно призначити.
прийти до рядських проголосувати, щоб кошти виділися, і село було вкрасити дорогам, і світлом, і водою. А не так лебедь, рак і щука, тягнуть куди. А поважати голову сільської ради ви обв'язані. Не обв'язані його поважати. Обв'язані, обв'язані. Це голос народа, голос народа. І ви обв'язані. А якщо не поважаємо ми голову сільської ради, ми самі себе не поважаємо. І розрушаємо все соціальне бітові нужди села. І якщо голова скаже, що ви не слухаєтесь його, я думаю, голос народу скаже всім, де місто. І не вчиться грязь виливати одне на другого. Знаєте, я кажу, гуртом легше батька бить, та гуртом бить, а не самому. Дай, будьте як пчоли у муліку, а будьте як пчоли у муліку. Я просив би вас, депутати, Ільонечка, тебе, щоб ви організуєте так, щоб все село було асфальтовано, як у Дудоркові. І вода, і медицина, і школа, щоб ми були образцове село в Україні, а не так. Так я вас прошу, значить, спілкуйтеся, поважайте одне другого і рішайте всі питання спільно. Щоб нас показати дійсно село Требухов, все село Требухов образцове, як було при Ковбасинську Івану Михайловичу, мільйонери, трижди. А ми зараз лебедь, рак і щука, розтягнули все. Я вважаю, всі кошти, які виділені на 16 років, ви спокійно, розумно, не укоряє нікого, а зроби так, щоб це любовно було. І ми побачили ваші добрі діла і прославили Отця нашого і жена Небесі. Тому що по ваших ділах, по вашій вірі дасться вам і нам. А яка польза, якщо ми чанемо в сторону? Так що, спасибо вам. Дякую вас всіх. Ну, хочу відповісти про те, що паркова вулиця, це вона належить до сільських доріг, що маємо право фінансувати. ШБУ 50 зробив довідочку, ну вони вбіжали на паркову, щоб доасфальтувати вулицю 180 тисяч. 180 тисяч треба, щоб заасфальтувати от паркову від Демоса до поворота. Ну, да і світить на день. Ну, світить так само. Спасибо. Ще вибачте. Немає секретаря зі своєї ради, так? Це ж ми всі згадаємо. Похорон, народження, весілля і так далі. Так от серед 26 депутатів, нехай кожен із них по 3-4 місяці побуде секретарем. Я вже пропонував. Я підтримую, да. Шановна громада, добрий день. Добрий день. Дуже прикро дивитися на те, що робиться зараз в нашому селі. Мені дуже прикро за те, що ситуація дуже складна. Уже на рівні Верховної Ради обговорюється питання, що робиться в нашому селі. Значить, я хочу звернутися і до голови, і до депутатів. Новообрані наші депутати кинулися в бой працювати. Це дуже добре. Справа в тому, що з перших сесій об їх були обтерті ноги, об наших депутатів. А саме, обрали одного секретаря, не получилося, не вийшло людину, чи не відпустили, по якій причині, не знаємо. Обрали другого. Віталій Володимирович, скажіть правду, чому ушов другий секретар? В зв'язку з напишу заяву за власним бажанням. За власним бажанням? Так. А ну, уточніть і скажіть правду перед депутатами і перед громадою села, чому ушов другий секретар? Ну, я вам скажу, що написав заяву на звільнення за власним бажанням. А чому? Написав заяву на звільнення. За власним бажанням. Скажіть, будь ласка, після того, коли ви почали тиснути, щоб він підробляв рішення сесії, зачекайте, рішення сесії підробляв, і не зшиваючи сесію заносив до вас, а ви рішення вложували ті, що треба, то як ви думаєте... Неправда, ну, Люба Іванівна.
Ось, будь ласка. Де наш секретар? Де наш секретар? Мужчина? Значить, слухайте, я вас не знаю. Вибачте. Справа в тому, що пішла фальсифікація прямо рішень сесії. Було обрання виконкому, так? Виконком зачекайте, хай громада знає, хочемо, а чому. Зачекайте, ви сказали, той пішов по тій причині, а той прийшов по тій причині. Ви навіть не називаєте імена й фамілії. То я прошу. Захвай до мотирка. Так от до мотирку, коли ви фальсифікація пішла рішення, що було проголосовано за склад виконкому 11 чоловік, і ззаді сиділи Кушнірук Світлана, Кушнірук Марія і Галина Васильівна, які підняли руки, і вийшло 14, але вони не члени. Любай Іванівна, я вам повідомляю, дивіться, ось передо мною протоколи, рукописний, до мотивка Дмитра Володимировича. Усі депутати підписалися, хто піднімав руки за, хто проти. У їх є бумага з підписами кожного депутата. І пішла фальсифікація. І винні в цьому ви, Віталій Володимирович. Так, оце от рукописний протокол, дивіться, тепер... домотирком написаний. Тут сказано про те, що ставиться на голосування, утворення виконкому. Але рахували ви, Віталій Володимирович. Сільський голова ведучий на сесії. Ви рахували. Ну, секретар, і ви сказали 14. А коли подивились відеосйомку, на відеосйомку... Так, через місяць побачили. І не через місяць. Любай. Шановна громадо, депутати, я звертаюся до вас. Перестаньте бути безхребетними. Вас виграло все село. І починайте працювати. Якщо щось не так, ви звертайтесь в прокуратуру. Просто тупо звертайтесь в прокуратуру. Значить, зараз Костянтинівну хочуть вернути. Так як їй пінка дали із сільської ради, то зараз хочуть вернути, спасти цю ситуацію. Так? Так. Депутати, я права? Права. Тепер хочу за те, що звільняються люди із сільської ради. Так робить Віталій Володимирович, як ви робите, коли ви зайшли і сказали Валентині Свиридівні, пишіть заяву на звільнення, я на вашому місці бачу молоду особу. Це тільки після того, коли вона положила рахуночки, скільки за землю не плачено. Ето раз. За бухгалтерію. Значить, бухгалтерію звільняють... Ну, не переходьте на особистість і не... Ні, я розказую, щоб люди знали. Людей. Тепер за бухгалтерію звільняється бухгалтерія, да? Аудит найняли, заплатили... Коли звільняється? Заплатили. Заяв ще немає. Та завтра вони у вас будуть. Ну, будете їм балаки. Ну, то ви ж наймаєте аудит, платите по 10 тисяч. То я б хотіла до вас звернутися з таким питанням. Чому до сьогоднішнього дня не виділені кошти інвалідам? Тетерук Саша, дитина 6 років, поломаний позвоночник, кругла сирота, я подала вам документи. Чому не виділені кошти Жеребцю Анатолію, афганцю, якому треба було поставити 2 протези? Я знайшла кошти, я просто поставила йому безкоштовні. Я просила вас, дайте на ліки 7-8 тисяч людині. Так я свого кармана не можу дати. Так ви... Може дати тільки сільська рада. Так ви аудит оплачуєте? Я питаю вас, чому до сьогоднішнього дня ви не надали допомоги інвалідам? Я вам повідомляю, під програму «Турбота» виділено 150 тисяч. Але ми в цій програмі не конкретизували, скільки треба закласти кошти на конкретну там нужденним бійцям. Віталій Володимирович, не уходьте від питання. Значить, ще хочу повідомити. У нашому селі є дитинка-інвалід. Дитина-інвалід, яку можуть пролікувати за кордоном. Треба назбирати 15 тисяч. Значить, сьогодні вже 5-й місяць, як вони сказали, виділили. По всіх селах виділяють під цю програму «Турбота». Спасибо депутатам, що вони за це проголосували. І я буду звертатися до них, бо я бачу, що це люди адекватні і буде виділення коштів. На сьогоднішній день вони записали собі на цю «Турботу» 150 тисяч. Це входить пожежі, якісь там інвалідам надавати, сиротам, неймущим допомогу яку. Але що хочу сказати?
Але що хочу сказати? На сьогоднішній день, я запитала, чому 150 тисяч – це зовсім мало. Дивилися по програмах по цьому районі, в кого 600, в кого 500, в кого 700. Що можна додати? То от на сьогоднішній день кричуще питання – лікування цієї дитини з аутизмом. Треба назбирати терміново 15 тисяч доларів. І я думаю, оскільки ви не виділили ні одному, ні Дитеру Ксаші, ні Жеребцю, нікому ви не виділили із цього фонду грошей, то я хочу попросити і депутатів, усіх, піднімам питання перед депутатами Верховної Ради, районними депутатами, щоб допомогли. Може, дай Бог, будуть вибори і можна товстих дяків потрусити буде? Ми потрусимо. Але я просто прошу виділити цій дитині, якщо все вже піде нормально, я прошу, щоб виділили навіть ті 100 тисяч на лікування цій ковбасі, оцьому хлопчику з аутизмом. Так, Віра Дмитрівна, раніше цього не було. Я принесла звернулася до депутатів із проханням зареєструвати цю програму «Турбота», щоб воно було, ми мали право із сільського бюджету виділяти. Це горе, це страшне горе. На сьогоднішній день ми аудит оплачуємо, а дитині виділити нічого ми не можемо. Я ж не знаю, що. Зачекайте. Так само нам не треба бухгалтерів. Ну, в нас сільський голова. Ну, хай той, казали, тупий строїтель Васильєв, да? І працював без юриста. Зато наші юристи наняли юриста в сільську раду. А де ж діли вже? Хорошо, так мені, Люба Іванівна, так мені не займатися поточним діяльністю, не займатися секретарем, а надавати юридичні послуги. Боже, а хто вас про... А що вона зробила юридичну послугу, та я юристка ваша? Ну так... І це раз. А тепер, якщо ви говорите, що отам фальсифікації у бухгалтерії, хай їх там багато, так? Віра Дмитрівна, ви ж знаєте, хто контролює бухгалтерію? Не казначейство? Там копійка вліво, копійка вправо прирівнюється розстрілу. І ви прекрасно це знаєте. Ні, ну сільський голова вправо держати до бухгалтера. Все. Всі посадити. Ні. І гроші це зрозуміло. Але це можна було зробити без аудиту і не платити по 10 тисяч. Це раз. Тепер хочу сказати. Пішла недовіра депутатів, я бачу, до сільського голови із-за всяких оцих ділішок, які пішли разногласія зразу, з перших днів. Віталій Володимирович, у мене до вас таке питання. Як вийшло, що вийшов оцей документ під вашим підписом? Значить, я розкажу. У 2007 році, коли сільський голова був Кусь Віталій Володимирович, вийшов такий документ, який називається «Дублікат заповіту». Люба Іванівна, ну не займайтеся оцим тим, що ви займаєтеся. Ну, ви лучше розкажіть, скільки землі ушло з 2007 році. Ну, будь ласка. Яка людина зайнята ділом, я вам розкажу сенсаційні речі, які проходять у нас у Требухові. Слухайте уважно. Значить, у нас на моїй вулиці Парковій 2 жила така людина, жила, но вже не живе. Отрок, як його бачити? Яша. І в свій час там люди, це поруч із хлібним магазином. Значить, ця людина одна в білому світі, бо в нього мама кандидат біологічних наук померла, тато був полковник відставці, теж помер, а дідусь з бабусею, які жили по Парковій 2, теж померли. І на сьогоднішній день нежоната ця людина живе по Парковій 2. І от в один прекрасний день приїжджає реанімація і забирає цю людину в лікарню в Бровари. Шесто над ним, які зберуть підозрілі люди,
І коли ми з сільською радою кинулися, що якийсь проміжок часу, а я в сусідів питаю, де ж дівся отрок, бо його практично не видно людини. Виявляється, людина зникла. Я йду до сусіда Миколи Корніка, а це його батька, друг. І ми дзвонимо на квартиру. Людина має дві квартири в Києві. Одну на Печерському, а другу на Флоренції. Ми дзвонимо туди. Виясняється, людини не там немає, не там немає. А з реанімації він зник. На сьогоднішній день, слухайте, я до чого веду. На сьогоднішній день ця людина зникла безвісті. А у нас на кладовищі, яким завідує Люба Колєснік по пожарній оцих ділах, по покойниках, появляється 10 могилок під номерами. А Люба Іванівна розкаже громаді, хто ці люди, безневинно постраждавши на нашому кладовищі. Значить, шановна громада, розказую. Розказую як на духу. Ні, це помилочка, це людина обговорилася. Значить, розказую, зі сторони провулка Шевченко поховані 4 невідомі під номерками. Мені вже райдержадміністрація дала їхні фамілії, чиї є фамілії, да? Це люди, які померли у нашій сільській Требухівській лікарні, і адміністрація їх забирають в морг, але ж потім ховають на території нашого села. Хто? Значить, Данилко, Надя, на вашому полі був знайдений труп. Пам'ятаєш? Він теж похований в нашому селі, але там місця нема. Він похований від цього Міші, від першого поліцейського під забором похований той труп. Він рік пролежав в морі. Так я пояснюю, що не одна людина без дозволу сільської ради, якщо чужі і проплата йде в сільську раду, не поховані. І я не ховаю, Галя Васильівна, нікого, і хто куди іщезає, я не знаю. А то під номерками, у мене є список, мені передали, і я під тим номерком, у міліції під цим номерком, якщо невідомий, то невідомий. Якщо вже людина відома, то вже там у міліції відома. Номерки я доглядаю за тими могилками, я поставила надгробники, люди повикидали, я поставила хрести на ці могилки, я їх доглядаю, Галина Васильівна. І я тобі дам списочок і відвезу тебе в райдержадміністрацію і в міліцію, щоб ти знала, хто під яким номерком поховує. Ні, шановна громадо, я даю дозвіл. Оприлюднити всю мою землю мені надану сільською радою. Якщо це говорять, що це конфіденційно, мої земельні ділянки не конфіденційно. Мені надана земельна ділянка 9 сільською радою, коли мені було 20 років, да? І 20 сотих мені надано, коли я пробула вже 8 років, пропрацювала на наше село. А я вважаю, що я працювала чесно. Мені дали 20 сотих. Остальна земельна ділянка – це остальні земельні ділянки мені прийшли від мами в спадщину, так як і вам, шановні. Хто хоче побачити мої земельні ділянки, ви землевпорядник, будь ласка, надайте інформацію за мою землю всім людям. Да, по генеральному плану повідомляю про те, що був виїзд у цивільсільбу до нашого головного архітектора Маркітаненка. Він відмовився надати генеральний план, повідомити ці всі нанесення, які були нанесені в нас по генеральному плану. Відмовився повідомити, на якій підставі, я не можу вам сказати, він не надав мені ні графічних матеріалів, ні, оце тільки неділю назад тільки прийшла в текстовому вигляді, сама карта, яку предоставляли тут, проти графічних і матеріалів, і пояснюють записки, немає. Правильно, ні. Не при... Правильно, дивіться, ми зараз змінили головного архітектора, і ми зараз будемо, у зв'язку з тим, що Маркітанг не надавав нам в документах.
А, ні, всі... Ці всі кошти не потребують додаткової оплати. Ні. Робота не потребує? Ні. Так коли буде далі? Ну давайте давати план. Ну ось. Давайте нехай будуть область і садове товариство, а треба не пенсії тричі. Погнайте далі. Генерального плана не можна. Давай на уходить. Ну, земля не уходить. Ну як? Ну. Садове товариство, ви знаєте. Ну, під садове товариство вона входила в 13-14 році. В... Ну, в 16... ну, в 16-му році не виділялася, область не виділяє земельні ділянки на хімії. Не виділяє. Ну, по цьому питанню їздив в Київгеокадастр Київської області. І повідомляли, писали листи. Вони повідомлені, вони не виділяють в 16-му. Коли будемо слухати, коли... Дивіться, буде, якщо виконавець вже прийме роботу від Макетаненка, новий архітектор прийме, і ми сядемо з ним і подивимося, які можна внести чи не внести зміни, які можливо там внести відповідні по ці самі навіть залізниці, чи можна там внести якісь зміни. Якщо ми це все зробимо, якщо вони повідомлять про те, що це державна програма і про те, що її не можна залізницю викинути, хоча я це... Все займається. Зробимо, зараз в роботі. Можна. В межах села можна. Ну, на основі генерального плану, який в нас є діючий, ми в межах села маємо право змінювати цільове призначення. Будь ласка. Будуче запитання. Переходимо до... Тихенько він робиться. Ну, ви так само, як член земельної комісії, вам доступні всі документи. Будь ласка, піднімайте рішення сільської ради і проводьте аудит земельних, ті, які були роздані до нас. Ну, будь ласка, давайте. Так давайте, дайте точку ліга, я йому дам список. Давайте ці списки подамо прямо в прокуратуру, прямо в міліцію і до суду. Все. Хорошо, добре. Аудит зроблений бухгалтерії зробиться. Будь ласка. Хорошо. Наступний крок буде аудит земельної ділянки. Так, буде запитання ще. Я по поводу пожару. В кожному селі там дежурить по бачилові. У нас один. Васильєв казав, що у нас там штати не положені. А чого в других селах по селах положено? Що один чоловік виїжджає на пожар. І це ви в курсі діла нашу весну, яка вона була, і все проче. Так рішіть, пожалуйста, питання. Це все рішається на місцевому рівні. Якщо, будь ласка, якщо керівник сільської позичної команди подає заяву розглянеться на бюджетній комісії та відповідних комісій, будь ласка, внести зміни в штатний розпис, якщо це бюджет дозволяє, будь ласка, я ж не заперечую, щоб в нас було два працівника. Це ти за пожарником, так, пане?
як скажіть справді, я скоро виїжджаю. Ну я ж відповів, ну будь ласка, всі наші хмисі. Я вам предлагав, нам треба 4 пожарники. Да я не проти, да не проти, будь ласка. А хто лазить на кришу? Да будь ласка, я ж вам пояснюю. Надо. Ну, так в чому проблема? Давайте, ну, бюджетна комісія, виділяйте кошти, складайте з головним бухгалтером, скласти примірний кошторис на заробітну плату, все. Ну що, в чому проблема? Ну як, головний бухгалтер сільської ради? В чому проблема? Ну йде десь 10 гривень чи 20 гривень на пожар. Ну на оплату комунальних за світ. В основному йде за світ. Ну в основному, так. Да. Так, будь ласка. Поэтому я считаю, что это нужно в первую очередь сделать. Мы можем богато найти жизни нашим воинам, которые отслужили потом. Где его на земле? Продано. Да. Потому что две узенькие дороги, которые по 300 метров. А машины гоняют больше, чем по Крещатику. Мы не знаем, кто туда едет, кто как едет. Скоростя там громадные дороги. Поэтому мы считаем, что это лучше. Примикаємо, вирішив свої питання, я як голова громадської організації переможу. Всі питання, землю розгрібати без народу. Децентралізація, до обличчя, а потім приймати рішення. Правдиво, не так тихенько, що десь закрились, розділили і розгрібали. Це велика повага навіть для них і за смілость, і за все. Я підтримую і буду підтримувати. Тому що я пройшов у школу в житті. Жизнь показала. Я 3 роки був начальник добровольної дорожної дружини міста Києва. І пішла на всі начальники міліції 12 районів, генерали, полковники приходять. А там реально это дело, потому что руководство было гражданское. А милиция заинтересована была начальником, заинтересована підтримувати это все. Для того, чтобы еще закопатки было тогда. Что если якийсь район десь пролетів, то сейчас Чербинский или все, то из работы их погоды. Я підтримую молодых ребят за инициативу и прошу, чтобы більше ще уделяли внимание. Не 300, може 500 тисяч. Ви ж як щось случилось, куди ви? От, є навіть ці самі візівці. Роздали, прямой звонок. Вже надіюся, це тема розмова. Я вас повинний привітати. А за переможець візьміть, тому що життя нема. Дем'янович, так, проведемо в тому числі земельний аудит і виявимо це всіх. Та я розумію, я це все бачив, що все в колочках. Да. Так, шановні дорогенькі, переходимо до другого питання. Звіт. Ну, будь ласка. Про мене якось за... За вас забуваємо, ви кожен раз не треба про мене забувати.
Так у нас же така ситуація. У нас, значить, немає генерального плану села, немає. Детального плану, ну ви скажете тоді, детального плану я такого ми ще не бачили. Так ви знаєте ж про те, що ми ніхто не може мобілюватися. Ніхто. Абсолютно вірно. Так а що ж будемо робити до генерального плану? Люди, так коли будемо розбиратися, цю землю заберемо. Віра Дмитрівна, уже дику добирають, уже дику дивізію добирають. Я просила нового року. Так ви поїхали, свої шкурні питання вирішили і приїхали із Серпова. Які шкурні? Які шкурні? Так назвіть шкурні. Я покажу вам відповідь від Серпова. Яку відповідь? Я вам зателефонувала, що там лежать 24 пакети документів. Правильно. Що люди наші не можуть стати на ділянку. Правильно, я поїхав. Ви поїхали? Через скільки ви поїхали? Ну, поїхав з листом і на особистий прийом. Ну, через неділю... Та ви через дві неділі тільки письмову бумагу туди відправили по електронці. Самі ж мені говорили. Ну, про що ви говорите, Люба Іванівна? Я прийшла і перевірила, коли була відправлена після мого дзвінка, через дві неділі тільки була відправлена якась бумага в електронній формі на Серпова. Я тоді казала, це кричуще питання. Піднімайте оцих людей, оцих нещасних, які получають там 20 років землю, і їдьте з ними, ставайте перед плакатом і здавайте, щоб забрали. Так що здавайте, кинь його розпорядитися, дай розпорядження, все. Віра Дмитрівна, так воно ще було не затверджене. Так уже зараз затверджене. Так ще затверджене, звісно, бо вони поїхали, шкурні свої питання повирішували. Ну, які шкурні? Родственники там є. Які родственники, Люба Іванівна, ну про що ви говорите? Ну, про що ви говорите? А от я й говорю, ну, за їх... що говорю правду. Ну, за які, з яких родственників? Ви вирішили і все. Віталій Володимирович, ви любите переходити на особисті такі звинувачення. Я тут замітив в адрес Любови Іванівни, коли вона каже правду, дійсно, вона каже правду зараз, да, я підтверджую, особисто. Я ще скажу, не спішіть, я це скажу. От коли вона вам правду в очі каже, то ви переходите на таке звинувачення, я з кінця не чую, скільки у неї земельної ділянки. Яка вам різниця, скільки у неї земельної ділянки? Якщо вона їх украла, отримала незаконно, звертайтесь до правоохоронних органів, доведіть це, а потім пред'явіть звинувачення і скажіть, така-то, така-то особа украла або щось зробила. Звинувачують про те, що я підробив ділянок, це не ваша справа, і не моя, і нічия. Якщо вона їх отримала законним чином... Олег Іванович, давайте по суті запитання. По суті запитання. Начнемо з кінця. Скільки у мене земельних ділянок, ви вже моніторили, немає ні одної, ніколи не було, вірно? Уже до цього ви до мене не доколупаєте. Сидимо далі. Ви сказали, що в своєму звіті про свою роботу, я про те, що ви сьогодні сказали, хочу сказати, далі нікуди йти не буду. В своєму звіті про свою роботу ви сказали, що комісії розглядають зараз питання і найближчим часом буде асфальтування в нас якихось вулиць і освітлення. У мене дуже просте питання. Звіт же ж про вашу роботу, не про депутатів. Ні, чого ви туди питаєтесь вникнути? Скажіть, раз ви це сказали, скажіть, що ви особисто, як участь прийняли в вирішенні питань асфальтування і освітлення вулиць? Особисто ваш вклад який? Особисто вклад, ну, приїжджав ШБУ-50 по нашим сільським дорогам, не рахуючи Броварську, Гоголівську і Горького, надав нам довідку, ну, таку от інформаційну, про вартість робіт. Була подана на комісію житлово-комунального господарства. Це? Тобто особистий ваш склад подає довідку, що був 50, де це не були просто космічні, правильно? Ні, ну шановні, я ж не втручаюся в роботу ШБУ. Я до чого це все кажу, що якщо комісії депутатські працюють і вирішують зараз найближчим часом вже будуть виділені кошти, почнеться асфальтування і освітлення, то це працюють депутатські саме комісії і в частності комісія. Давайте по суті запитання. По суті вашого звіту ви туди ніякого відношення не маєте. Я не буду теж... По суті запитання, Олег Іванович. По суті вашого. На суті запитання я задав, запитання отримав відповідь. Ви зробили тільки подали довідку, ще будуть 50, де надали космічні суми з бюджету. Організація, яка може також виконувати дані роботи, бо асфальтувати, як мова не може капітальні роботи. Шахів 50, 420 гривень квадрат. Наша організація, яка готова працювати, 300 гривень квадрат. Різниця є? Звісно, це скільки бабулєтом допомогти. І плюс, сказали, повним асфальтуванням, якого ремонту,
Я зараз коротко скажу, ще був 50, я Саша, я зараз скажу. Ще був 50, надало, хто не знає, ще був 50, надало космічні суми по півмільйона за ямковий ремонт деяких вулиць, в частності на вулицю Паркову. Дійсно, вони надали, ну це не смета, нічого, довідка. От вам довідка, роздивляйтеся, що там за довідка. Сума там, я не пам'ятаю, на Паркову була якась космічна сума. Просто космічна, на ямковий ремонт. Це голова подав депутатам, щоб вони ж розглянули і ознайомилися і затвердили. Правильно. Питання стояло... Правильно, люди з освітою. Ця довідка була відхилена, як така, що сума просто космічна. Це правильно. Вони вирішують. Йонька живе. Потрібно робити ремонти взагалі по селу. Там вже треба робити папір. Ви поймете гривні, як і зробити. Якщо це та сама робота коштує, приклад, 100 гривень, а то 120. Від срок, приклади нашого, то що краще виправити? За 100. 100. Аналогічно поїхальне. Так само буде порівняння по школі і по оклу. Так само. Але розумієте правильно, якщо мені дається бумажка ця 10 травня, і треба сьогодні зробити смету, знайти організацію, яка готова зробити роботу, то вибачте. Ну так ти всі ми попрацювали на два рази. Він і працює, Віра Дмитрова, ви прекрасно це знаєте. Віталій Володимирович, у своєму так званому звіті ви знову ж таки намагались звинуватити депутатів у дивному такому звинуваченні. Дійсно, 30 років було по Чорнобилю, дали железячки, як Галя сказала Васильівна, медалі, да? А кошти сільська рада не виділила. Ви сьогодні, це ваша цитата, ви звинуватили, що якась комісія не виділила кошти, вірно? Так ви сказали? Сказав, вибачаю. Ну так я питаю, ви, це ваші слова? Ну відповіді не за. Ви так сказали, це ваша цитата. У мене питання, яка комісія кошти не виділила? Яка? Бюджетна? А ви подання дали на бюджетну комісію для того, щоб вона розглянула хоча б це питання, чи ні? Чи вона вже сама це придумала? Олег Іванович, була подана програма, роздруківка до програми «Турбота». Ну, і там було все вказано. Так що, при чому тут турбота до виділення коштів на конкретну правильно, справу? Так, щоб була відповідна строка видатків, щоб куди перечислити. Ви подали, щоб комісія розглянула це питання по чорнобильцям конкретно? Ви тільки звинувачувати можете, що вона не розглянула. І на 9 травня в тому числі. Це питань немає. Ідемо далі. Ні, почекайте. Я дойду до першого питання. Дайте дійти. Володимир, а що сільська рада не могла це зробити? За який кошт? За який кошт? А як ви не знаю, ви спросите сільська чи Гришка. Їх є програма, їх турбота. Ну, турбота часто прийнята, виділяються кошти. А чому ви не виділяєте? Чого? Чого районна рада знає, як наші робити? А ви не знаєте? Я знаю. Скажіть, багато депутатів Чорнобильців. Ви хоч поздравили мене, а Гришко поздравили. Я вас лично теж поздравляв, тут, в залі, так. Ти не знаєш, коли їх дівчат він розповідає. Цитата з вашого виступу, знову ж таки. Ви скільки будете, кажіть? Скільки вас запитань? Останнє. Я ж з кінця йду до початку. Ви сказали, ваша фраза. Ніхто не хоче з вами працювати, по непонятним причинам звільнилося вже два секретарі. І ваша цитата, я занотував, що ви плануєте далі якось працювати в цьому напрямку, що секретар буде. От поясніть, розкажіть, як ви плануєте, щоб у вас з'явився секретар і працював в сільській раді. Я ще не договорив, секундочку, у той час, коли 24 депутата вас просто, можна сказати, ненавидять. Із 26. З вашою допомогою.
Я вас питаю, як ви вирішите це питання? Як? Вирішимо. Запрошую кожного депутата іти і працювати. По 3 місяці чи по 4. Вони не хочуть з вами працювати. Ви нічого не робите в цьому напрямку. Чого не хочуть працювати? Я не знаю чого. Дякуючи вашій допомозі. Шановна громада, доброго дня всім. Я буквально коротеньке оголошення зроблю, бо вже їхати буду. Я помічник народного депутата Міщенка Сергія Григоровича. У Требухові зараз вже запрацювала, вже 2 неділі як працює громадська приймальня. Кожної п'ятниці з 9 до 12 там або я буду, або хтось із юристів, якщо мене нема, от, ведеться прийом. Да? Якщо є якісь, скажімо, там, ви можете в приймальні отримати безкоштовну юридичну консультацію, або звернутися, якщо якісь є проблеми і так далі. Питання ще наступне. 24 числа о 10 годині ранку буде Сергій Григорович Міщенко, народний депутат України, вести особистий прийом громадян. Ну, як правило, ці прийоми проходять у сільській, ну, в приміщенні сільської ради, то, ну, якщо да, там, кому треба, підходьте, буде можливість поспілкуватися, задати питання і так далі. Ну, все, в принципі, власне. Дякую. Хто повинен планувати роботу постійних комісій в першу чергу? Значить, дивіться, даю вам відповідь. Сільська рада – це колегіальний орган місцевого самоврядування і управління. В першу чергу, да, є солідарна відповідальність, яку несуть, скажімо, і депутати, і голова разом. Є персональна відповідальність, яку несе кожен депутат, і точно так же несе і голова. За всю роботу сільської ради, в першу чергу, несе відповідальність голова. Координує роботу комісій голова сільської ради. Координує. Хто планує? План складає. Планує. Дивіться, те, що буде розглядатися на комісії, теж сільської, ну, зрозумієте? Є перспективний план розвитку села. Є програми, да, відповідно до програм працюють і комісії. Да. Якщо ми говоримо, наприклад, там по бюджету, да, то комісія, вона напрацьовує матеріали і передає на сесію по своєму профільному напрямку. Тут, да, дійсно, ми повинні всі визнати, є серйозна конфронтація між головою і депутатами. Я переконаний, що, ну, рано чи пізно будуть вестися дискусії, да, рано чи пізно ці люди сядуть за один стіл і почнуть один одного чути. Так от бачите, комісія планує, подає і роблять разом, що дивіться, на останній сесії, от ви знаєте, я вам скажу, що на сьогоднішній день я все-таки надіюся, що буде можливість все-таки якось об'єднатися навколо реальних, скажімо, проблем і викликів, які стоять перед селом, да, і перед громадою. Я думаю, що Віталій Володимирович все-таки теж десь піде на зустріч депутатам, десь депутати його зрозуміють. Ну що, як то кажуть, знаєте, кажуть, у спорі рождається істина, да? Ну поспорять ще трохи, да, почнуть працювати. Я думаю, що дивіться, можна буде просто, раз така ситуація, да, можна буде просто, я думаю, що голова не проти, тоді зробити якусь там нараду, да, сісти, сказати один одному в вічі, хто що про кого думає, да, і далі почати працювати. Закрито мається на увазі, да. Ну, ви знаєте, я не можу, наприклад, як помічник народного депутата вмішуватись у роботу, скажімо, сільської ради. У мене нема на це повноважень, якби я не можу їх перевищувати, свої повноваження, які в мене є. Але якщо, скажімо, буде запит, скажімо, да, депутат, ну, мається на увазі, якщо є необхідність у тому, щоб десь я, наприклад, ну, зважаючи на свій, скажімо, досвід керівний там і так далі, включився в ці питання. Запрошуйте, будемо разом об'єднуватися, працювати і так далі. Тому що, ну, люди, виборці в нас одні. От. Тому, якщо будуть до мене ще якісь питання, задавайте. Дивіться, це вже, ну, це більш до депутатів, просто не всі депутати на місці. Значить, що ми в даному випадку робимо? Значить, мною було ініційовано і узгоджено. Дивіться, мною було, слухайте, значить, дивіться, мною було ініційовано та узгоджено з головою села проведення семінару там для депутатів. Да, всі депутати в курсі по законодавству там і так далі. Це нормально, це в усіх сільських радах роблять ці навчання, тому що депутати нові.
От, у вівторок, ну це виключно депутатів стосується, буде проходить навчання, семінар для депутатів на півсьомого в приміщенні сільської ради. Ну, я думаю, Віталій Володимирович буде присутній, проведемо ці навчання, після навчань, може, соберемо, ще переговоримо. Ну, тому, отак от, ті депутатів, яких нема, а ті, ну, тобто депутати, які зараз є, дуже просив би вас донести інформацію до тих, хто відсутній. Ну, власне, оце все, що хотів я донести таку інформацію. Всім дякую тоді. Дякую. Будемо в п'ятницю бачитися. По п'ятницях будемо бачитися. Ну, буде народний депутат, я теж біля нього буду. Приходьте, будемо говорити. Дякую. Да, переходимо до другого питання. Звіт депутатів за проведену роботу по виборчих округах. А саме, що вони зробили для своїх виборців? Будь ласка. Добрий день. Мене Звичайченко Ольга Миколаївна. Я обрана депутатом Требухівської сільської ради по виборчому округу номер 20, до складу якого входить вулиця Жовтнева, Свердлова і Гоголівська від 63 та 72 номеру. Насамперед, я хочу подякувати всім виборцям, які підтримали мене на виборах. На жаль, я їх тут дуже мало бачив, бо мені особисто повідомили про сьогоднішню сходку села тільки в п'ятницю. То часу повідомити всіх мене не було, але ну, хто вже прийшов, будь ласка, слухайте. Впродовж перших 6 місяців роботи депутатського корпусу Требухівської сільської ради 7-го скликання відбулось 6 сесій. При цьому фактично було 10 засідань. На всіх засіданнях я була присутня особисто. Питання, що розглядались на засіданнях, мають важливе питання для життя односельчан і діяльності сільської ради. В обговоренні цих питань я приймаю саму активну участь, маю власну думку та принципово її відстою відповідно до діючого законодавства. Я хочу це підкреслити, що відповідно до діючого законодавства. Входжу до складу постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного і культурного розвитку, планування бюджету, фінансів цін, інвестицій та інвестиційних проєктів. Постійно предметом розгляду комісії є бюджет сільської ради та внесення змін до нього, місцеві податки та збори, розмір орендної плати за нерухомість та земельні ділянки, всі заяви на виділення коштів, які доходили до нашої комісії від ДНЗ «Ромашка», комісією були своєчасно розглянуті та надані позитивні висновки та рекомендації для розгляду на сесії. На останньому спільному засіданні двох комісій з житлово-комунальних питань та бюджетної комісії, яке відбулось 7 травня, було затверджено перелік вулиць, які підлягають асфальтуванню та освітленню. Передбачається виділення близько 2,5 мільйонів гривень на асфальтування і близько 300 тисяч на освітлення. Ці питання перед тим, як запрацювати, повинно бути ще на сесії. Ну, воно виноситься на сесії, ще голосують за ним депутати. Безпосередньо в своєму виборчому окрузі я постійно ініціюю питання багатьох напрямах. Насамперед, це самі болючі та гострі проблеми мешканців. Вирубка аварійних дерев на вулиці Гоголівській. Да? Тут багато звучало, що нас дерева вирубаються незаконно, а в мене аварійні дерева, які внизу згоріли, я не можу получити. Я написала це ще в листопаді, звернення депутатське до Віталія Володимировича, отримати дозвіл на вирубку цих дерев. Це дуже насправді кропітка робота. Да, в нас не було створено комісію по обстеженню, ми вже її зробили, то ми тепер чекаємо. Для пилки, для комунального підприємства сервіс, і приїдемо, і спиляємо. Ну, кошти попередньо теж комісія бюджетна розглядала, на пилку кошти також виділили. Да. Так, встановлення ще питання, да, які мною ініціюються. Встановлення двох зупинок на вулиці Гоголівській. Під цим питанням я також багато разів на Гоголівській біля хуторка. Віталій Володимирович сказав, що він на дозвіл, да, на встановлення зупинку, ви направили документи. Є інвестор, який погодився встановити цю зупинку. Зупинка біля Жовтня, там складніше, бо ми її по документам не маємо права там поставити. Ще в нас є в кінці Гоголівській біля банкоматів, але там немає якби, такого скупчення людей, щоб там встановлювати ці зупинки.
Під час снігопадів мною неодноразово піднімалися питання своєчасності очищення доріг. В січні місяці проведено опитування місцевих жителів щодо зміни назви вулиці Жовтневої та Свердлова. В березні був проведений збір продуктів для бійців АТО по вулицям Свердловій і Гоголівській. Висловлюю подяку всім односельчанам за надану допомогу для наших воїнів. В квітні місяці за участю небайдужих жителів села були організовані два суботники з прибирання від сміття центру села та автодороги Требухів-Бровари. Жителі нашої вулиці також приймали посильну участь в цих суботниках. До речі, на сьогодні був запланований суботник разом з депутатом Мельниченка Павлом і місцевими жителями по прибиранню кладовища на вулиці Жовтневій. Але в зв'язку з нашими нагальними зборами ми ці роботи відклали. На наступну суботу, 22 травня, запланований суботник разом з депутатом Каленченка Станіславом та Зінченка Михайлом щодо доведення до ладу території навколо озера Шелуха. Дійсно, була обласна програма, нам озеро розчистили, повинні ще були берег нам зробити гарний, ну вже що зробили, да? То ми тепер будемо своїми силами. Я дуже прошу Віталія Володимировича ще раз надати кошти на газонну траву. Я дуже сподіваюся, що у нас до наступної суботи буде трава. Олечка, там ще висипати треба. Трава на глині не ростиме. Там не ростиме. Вирішили, да, спільно житлово-комунальна комісія вирішили, що ми спробуємо засіяти. Може десь якусь частину і подивимося. Бо в мене особисто на моєму вдома на городі, то на глині росте. І ми засіяли газонну траву, та також розкопували озеро, і в мене росте. Да. Також в найближчих планах благоустрій майданчика біля магазину «Жовтий». Я також написала депутатське звернення до Віталія Володимировича, щоб видали кошти на огорожу, фарбу та ремонт майданчика. Ну, там не такі вже й великі кошти, Нана, можливо, ми це і своїми силами зберемо, але це більш друга черга робіт. За цей час мною, відповідно до звернень виборців, було складено близько 10 актів обстеження умов домогосподарства. Написано 6 депутатських звернень, зареєстровано 5 пропозицій до сільського голови та надано в сільську раду 2 пропозиції про зміну назви вулиць в порядку виконання закону України про декомунізацію. На прохання жителів підготовлення та направлення за належністю депутатське звернення до керівництва РЕС по питанню недостатньої напруги на вулиці Свердлова. Основним завданням у здійсненні депутатської діяльності я вважаю забезпечення своєчасного обґрунтованого вирішення скарг, звернень громадян, вивчення причин, які породжують, і внесення своїх пропозицій до відповідних органів влади щодо їх усунення. На завершення я хочу додати, що йдучи на посаду депутата, я маю намір освітлювати тільки позитивні події та реальні досягнення влади. Ну, насправді, я також можу сказати, хто мені заважав, де мені там не надавали відповідь, де на мої дзвінки не відповідали. Але я рахую, що ця інформація повинна залишатися в мене. Що... І надалі я буду планувати свою роботу на конструктивному підході до будь-якого питання. Моїх виборців не повинно цікавити, хто заважає мені працювати. Від влади люди чекають не сварок, а реальних дій. Я думаю, ви всі прийшли сюди, це якраз і почуть. Що ми зробили, що ми плануємо робити. Я хочу, щоб наступні сесії в Требухівській сільській раді починалось виконання гімну України. Я хочу, щоб запрошення на сесії і проєкти рішень, за які мені прийдеться там голосувати, в мене були за 10 днів. Щоб кожне питання було попередньо обговорене сумісно депутатами, сільською головою і при необхідності громади і села. Наразі це прості вимоги закону України. Громада села повинна знати, де сільська рада бере кошти, на які потреби вона їх використовує, кому роздається земля, які приймаються рішення на засіданнях сесії. А зараз ми приходимо, пачку документів, будь ласка, зараз вам голосувати. Ми їх не встигаємо прочитати. На мою думку, при прийнятті рішень, які зачіпають інтереси всієї громади, є необхідним більш широке використання форм прямої демократії, а саме громадські слухання, загальні збори, консультативні опитування та місцеві референдуми. Я вважаю, що це є той шлях, за допомогою якого можна не тільки зменшити кількість скарг і звернень,
але й підняти рівень самосвідомості і відповідальності громадян за їх виконання. Власне, у цьому і є суть розуміння поняття самоврядування. Ну, в мене все, може, є якісь ще питання. Дякую, Юлія Миколаївна. Запитання будуть? Я своїх виборців дуже мало бачу. Запитання. Дякую. Да, дякую.